Наші предки мріяли про квітучу, щасливу, вільну Україну. Заради цього вони віддавали найдорожче – своє життя. Але здобувши омріяну свободу, наше покоління перестало цінувати рідну землю. Масово засмічуються ліси, міліють русла річок та струмків, висихають озера, занепадає краса України. Озирніться довкола і спитайте себе, хіба за це боролися і вмирали наші герої? Тож здійснимо їх мрію разом, зробимо нашу рідну землю квітучою. Краєве товариство «Вінницький козацький полк імені Івана Богуна» та «Молода Подільська Січ» розпочинають серію благодійних акцій «Зроби 100 добрих справ, здійсни мрію Небесної Сотні». Під час кампанії ми об'єднаємо наші зусилля і разом посадимо сотні дерев, розчистимо русла річок та струмків, приберемо засмічені території, спільно відновимо наш дім. Тож запрошуємо до участі в акції всіх, хто готовий не словом, а ділом зробити нашу Україну найкращою в світі. Акція проводиться за генеральної підтримки Вінницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Генеральні медіапартнери, інформаційний ресурс «Власне інфо», газета «Правди сила», радіо «Такт», радіо «Лада ФМ», газета «Вінниччина» та газета «Наша громада». Зроби 100 добрих справ, здійсни мрію Небесної Сотні.